Розділ одинадцятий Про те, як пан Тагрюель та його друзі поставили на березі два стовпи на честь власних подвигів. Пан Тагрюель та його друзі знесли з корабля на берег харчі і заходилися обідати. Перегодом Карпалім сказав Ото набридла мені ця солонина. Вона ж, мов рапа, і в роті, в горлі дере. Як хочеться свіженької дичини. Присягаюся черевом святого обжери, я зараз щось вполюю. Ось почекайте трохи, не їжте, я вас частуватиму. Тут, із лісу, що ріс при березі, вибігла сарна. Карпалім зірвався з місця, помчав за нею і вмить її спіймав. А водночас схопив на люту ще чотири дрохви, сім стрепетів двадцять шість сірих і тридцять дві червоні куріпки, шістнадцять фазанів, дев'ять бекасів, дев'ятнадцять чапель, тридцять два диких голуби. До того ж він убив ногами з десяток, чи то кролів, чи то зайців, п'ятнадцять випрят, двох борсуків і трьох лисиць. От такий спритник був Карпалім. І з усією цією здобиччю Карпалім повернувся до гурту. Епістемон швиденько вирізав дев'ять рожнів. Епсфен оббілував і випатрав дичину, панурк поставив два сідла із тих, що забрали у рицарів, на манір жаровні, і загадав рицарів і бранцю смажити дичину. Розкішна вийшла трапеза. Вони вминали дичину так, що аж за вуха лящало. Нарешті пан Тегрюель обізвався. Оце так працюємо з щелепами. Либонь, якби кожному з нас прив'язати до підборіддя по дві пари бубунців, а мені великі дзвони з кількох дзвіниць, чудовий би вийшов концерт, справжня серенада. Поговорімо краще про те, як би нам ворогів подолати, озвався панур. Що правда, то правда, погодився пан Тегрюель. Він повернувся до бранці й мовив друже, нам треба знати, яке у вас військо, велике чи мале. Як воно озброєне, де стоїть? Розкажи нам усе як є, а то й тебе оббілуємо. Я не брехатиму вам ось, пане, відповів бранець, у нашому війську триста велетів, всім велетам велети, щоправда, вони все ж таки менші від вас, крім велета вовкулака, який ними командує. І всі велети в кам'яних латах, а вовкулак в обладунку з циклопових ковалд. Крім того, військо налічує 163 тисячі хоробрих і бувалих піших вояків в панцирах і шкур у пирів та 11 тисяч 400 латників. А зброя ось яка? 3600 подвійних гармат, безліч гармат обложних. О, ще є 3094 підкопники, мало не забув. А король теж тут? спитав Пантагрюель. А вже ж, мось пане. Ми величаємо його анархом, королем дипсодів, бо немає в світі людей, таких завжди спраглих, як ми, і які б так жадібно завжди пили. Намет анарха теж охороняють велити. Ну, друзі, чи підете ви зі мною на велетів? мовив Пантагрюель до панурга, епістемона, Евсфена і Карпальма. Хай кара божа впаде на того, хто вас покине. вигукнув панург. Та я всіх анархових велетів виріжу, мов тих свиней. А я вам сюди всіх велетів притягну, а там уже робіть з ними, що саміх схочете, обізвався епістемон. Хоч варіть, хоч смажте, хоч печіть, хоч тушкуйте. Анархове військо менше, ніж ксерксове, в якому було всього 300 тисяч вояків. Фемістокел мав тільки жменьку бійців, а все одно розбив ксеркса. Будьте певні, ми переможемо. Геть усіх винищимо, сліду не залишиться. вигукнув панурк. Ну, то виступаємо, вірні мої друзі, мовив пан Тегрюель. А втім, заберімося трохи. Я хочу поставити тут на березі пам'ятний стовп на честь подвигу, який ви оце звершили. Всі вони охоче і весело взялися до роботи. Поставили стовп, а на нього повісили сідло, кінський налобник з плюмаж. Тут четверо мужів стялись верхом, і наче фабій, той чи Стіпіон, могутнім розумом, а не списом взяли нападників лихих в полон, їх мудрість подолала ескадрон, Шістсот і шістдесят рубак скосила, нехай король, пішак, тора і слон затямлять. Розум дужчий, аніж сила. Адже нам здобути перемогу всюди, ворога збороть і тріумф відчути, Пособляє мудрий тільки наш Господь. Тому, зважай, на цей собі не шкодь, нехай ти й велитень широко грудий, до нього з вірою завжди приходь, І щастя в битві за тобою буде. А панурк тим часом поставив іще один стовп. Такий самий за вишки й завтовшки, як і перший, і почепив на нього роги, ноги та шкуру сарни, вуха трьох зайців, спинку кроля, щелепи зайця, крила трьох дров, лапки чотирьох голубів, дерев'яний рожен, дірявий казан і глиняну сільницю. А потім теж написав вірші ось вони. Тут сидіть четверо Лвіс розгром Такий вчинили, взявши бастіон із пляшок фляги і бурдюків з вином, що запишався бахус від рогон. смачному зайцю віддали поклон, їм сита їжа черева набила, така була підлива, що аж он їм пики від захоплення скривило. Адже знають люди. Всяк до їй лютий, що велить нам плоть, і щарок чарок хильнутий, трунку зачерпнути від життя щедрот, що без вина обід не лізе в рот, без отсту й заєць викликає нуди, без спецій гору страви не збороть і повару догани не минути. Ну, друзі, час вирушати, сказав Пантегрюель. Немає кращого затінку, ніж затінок від бойового знамена. Розділ дванадцятий ПРО те, як Пан Тагрюель Переміг дипсодів та велетів Пан Тегрюель звелів покликати полоненого рицаря і сказав Іди до свого короля і скажи йому, що завтра, в обідню пору, ми влаштуємо бенкет в його таборі. Вранці сюди припливуть мої галери, а на них мільйон вісімсот тисяч вояків і сім тисяч велиців, і ще більших за мене. І твій король переконається, що даремно напав на мою країну. Вилізе це йому боком. Мось пане, я не хочу повертатися до анарха. Я волів би змагатися проти нього у вашому війську, благально мовив рицар. Дозвольте мені залишитися, присягаюсь, я буду вам вірно служити. Ні. Ти повинен повернутися. Віднеси своєму королю оцей слогічок з молочаєм та зернами червоного перцю вимоченими в горілці. Хай Анарх скуштує цього зілля. Як проковтне бодай ложечку, то він достойний мій супротивник. Відпустивши рицаря, Пантагрюель скликав друзів на раду. Я казав бранцеві, що вранці сюди припливуть галери з військом і дав нас догад, що ми атакуватимемо табір анарха завтра у півдні, повідомив він. Та я хочу напасти вночі, коли солдати поснуть. Ми заскочимо їх зненацька. Друзі прийняли Пантагрюелів план. Рицар, повернувшись до табору, Пішов до анарха і розповів, що сюди приплив на величезному кораблі Пантагрюель велети з велетів, що він спалив на попіл 559 рицарів, і велів переказати анархові завтра він зі своїм військом обідатиме в анарховому таборі. Потім рицар віддав королю слоїк із Пантагрюеловим зіллям, король скуштував ложечку і ніби залив у горло гарячий свинець. Його стала палити нестерпна спрага. Ой, пече, ой горить. зарепетував анарх не своїм голосом «Залийте вогонь у мене в горлі. А то він усього мене спалить. Вина. Придворні почали через лійку лити королеві в горло вино, та скільки не лили, все було марно. Пекуча спрага не згасала. Королівським підданцям, воєначальникам та охоронцям. Теж закортіло скуштувати таємничого зілля. І всі попеклися, і всі накинулися на вино. Невдовзі вони так захмеліли, що язиком негодні були повернути і забули, чого стоять отут під містом. Солдати, дивлячись на них, і собі впилися. Лягли покотом та й поснули, як мертві, хропли так, аж дерева гнулися, аж місяць, злякавшися втік з неба. Пантагрюель та його друзі тим часом готувалися до нападу. Пантагрюель відламав з корабля щоглу, повісив на неї 237 кухов анжуйського вина, а до пояса собі прив'язав казан із сіллю. Панург, епістемон, Евсфен та Карпалім озброїлися довгими ножами. Отак, спорядившися, вони рушили до анархового табору. Коли вже підійшли зовсім близько, Пантагрюель звернувся до Карпаліма. Даю тобі завдання, проберися в місто. Я знаю, ти напрочуд спритно лазиш по стінах, мурах та деревах, отже перелізеш через міський мур і скажеш городянам, щоб вони зараз же, поки анархівці сплять, напали на них. Потім візьмеш смолоскип і підпалиш усі їхні намети та шатра. А тоді, скільки Жоден з анархових солдатів не прокинувся. Карпалім, підпалюючи смолоскипом намети, топтався по них і хоч би один ворухнувся. Бачили б ви, яке шугнуло полум'я, коли Карпалім підпалив порохові склади. Він ледве сам не згорів. Добре, що мав прудкі ноги, помчав швидше від стріли пущеної з арбалета. проминаючи окопи, Карпалям загорлав голосніше, ніж ціла сотня бісів, що зірвалися з припону. Анархівці прокинулися, і ще пак не прочуматись від такого крику та п'яні і очманілі. Вони не були здатні ні на опір, ні на те, щоб гасити вогонь. А пан Тегрюель бігав по окопах і тим солдатам, що не прокинулись, сипав у рот сіль. Вони спали пороззявлявши шипельки, і ці солдати схопилися, закашляли, зачхали, запирхали, закричали Пантеґрюелю, що ти робиш? Ти ж нам усім горлянки попік. Та коли вони побачили, що навколо бушує вогонь, що полум'я здіймається до самісінького неба, то подумали, що вже настав кінець світу, страшний суд. І всі анархівці здалися Пантагрюелеві без бою. Прийшов Панта Грюелеві час стати на прю із велетами та їхнім проводерем вовкулаком. Ох, хто міг би повідати, як розправився з ними Пантагрюель? Мені бракує на цей натхненній снаги. О, моя музо, О, окаліопо. Розділ тринадцятий. те, як Пантагрюель знищив триста велетів, закутив кам'яні лати, і вовкулака їхнього проводиря, Велети, уздрівши, що весь табір палає, побігли до намету анарха, вогонь ще до нього не дійшов, схопили його і винесли з намету на своїх плечах, так як Еней виніс свого батька Анхізи із Трої. Побачивши їх, мовив до Пантагрюеля «Мось пане, сюди сунуть велети, де ваша щогла? При вас? Чудово. Ну, а за нами діло не стане. Всі ми я, Евсфен, Епістемон, готові до бою. На ворогів, сміливіші, лупцюйте їх, дубасьте, гамселіць, пиріжте, нищить. Ну, сміливості мені не позичати, відповів Пантагрюель. Та чи не замало самої сміливості? Навіть Геркулес не важився йти проти двох. Куди тому Геркулесові до вас? У вас в зубах сили більше, ніж у нього в усьому тілі, і у вухах ваших більше розуму, ніж у його голові. Людина ж бо, знаєте, стільки варта, оскільки сама себе цінить. Поки вони отак гомоніли, Вовкулак із своїми велетами підступився зовсім близько. Побачивши, що біля Пантегрюеля немає вояків, Вовкулак хвальковито сказав Ну, з цим чоловічком я впораюся сам один. Ви його не чпайте, а то всіх повбиваю. Стійте отут, Ані руш. Ось побачите, як я його розмалюю. Оце буде двобій. Велети одійшли вбік. Панта від друзі зробили те саме. Панурк прикинувся хворим, засмикався, скарлючив пальці і прохрипів. Ми більше не будемо з вами змагатися, присягаюсь. Хай собі наші проводирі міряються силою. Яке нам до цього діло? Краще пообідаємо вкопі. Анархі велети охоче на це погодились. Всі посідали кружка і заходилися трапезувати під панургові балачки, а він, як ми знаємо, був мастак їх правити. Вовкулак вийшов на герць з Пантагрюелем озброєний величезною сталевою палицею, яка важила дев'ять тисяч сімсот квінталів і два квартерони. Ця палиця мала тринадцять діамантових шпичаків, і найменший з них був такий, як найбільший дзвін на соборі богоматері. До того ж палиця була зачарована, не ламалася, зате сама трощила все, до чого тільки торкалася. Побачивши, як Вовкулак, роззявивши рота, суне йому назустріч, піднявши свою страхітливу палицю, пан Тегрюель метнувся до нього, і, щоб нагнати страху, загорлав, «О, мерзотнику, о паскуднику! зараз я тебе вб'ю, зараз я тебе знищу, зараз я тебе погублю. А тоді схопив казан, що висів у нього на поясі, та й сипонув на вовкулака сіллю. В казані було її. Дев'ятнадцять з гаком діжок. Сіль забила Вовкулакові очі ніздрі рот горлянку. Вовкулак рвонувся до Пантагрюеля, махнув палицею. Та Пантагрюель устиг відсахнутись, і палиця влучила не по голові його, а по казанові. Казан розлетівся на чотири тисячі вісімсот шість шматків. Не давши Вовкулакові спам'ятатися, Пантагрюелю ударив його в груди щоглою. Ще щемить. І він ляснув ворога по шиї. Вовкулак, осатанівши, розмахнувся і хотів був ушкварти палицею Пантагрюелові по голові, та Пантагрюель пригнувся, палиця пролетіла над ним, влучила в високу скелю і на шістдесят три фути вгородилась в неї. А з дірки, яку вона пробила, вихопилося полум'я та таке величезне. Як дев'ять тисяч шість барил, поставлених кружкома. Пантагрюель, Грюель, скориставшися з того, що вовкулак завовтузився біля своєї палиці, смикав її шарпав, силкуючись витягти із скелі. кинувся до нього, аби враз відтяти йому голову, але щогла торкнулася палиці і переломилася у кількох місцях. Адже ви пам'ятаєте, що вовкулакова палиця була зачарована. Проте пан Тагрюель не розгубився і крикнув Гей, панургу, де ви сюди до мене? Панург, почувши, що пан Тагрюель його кличе, і вмить, зміркувавши, що той попав у халепу, гукнув, обернувшись до анарха і велетів То вони ж порішать один одного. Розборонімо їх. Однак жоден із велетів і пальцем не кивнув. Їм було байдуже. І до Панта Грюеля, і до вовкулака. А може, вони і не чули панургових слів? Добряче, підхмелені вони горлали пісень. Ну, що було робити пантагрюелеві? Не чекати ж, поки вовкулак розвалить його. Він знову підбіг до скелі і заходився смикати свою палицю, смикав, смикав, тяг, тяг і врешті витяг. Адже сили йому не бракувало. Він замахнувся на Пантегрюеля раз, не поцілив. Замахнувся другий, знову не поцілив. Пантегрюель спритно ухилявся, а вибравши слушну мить, пхнув ногою в живіт вовкулака так, що той полетів шкереберть. Пантеґрюель схопив його за ноги і потяг волоком по землі. Рятуйте. заволав Вовкулак. Велети почули крик проводиря і враз, протверезівши, хотіли бігти йому на виручку. Та панург заступив дорогу. Стійте, хлопці. вигукнув він. Певно, вовкулак дуже злякався, отож він вимахує своєю палицею на осліп. А ну ж, як зачепить когось із вас. Розпрощайтесь життям. Однак велети, помітивши, що пан Таґрюель уже без щогли, навально кинулися до нього. Тоді Пантарюель схопив вовкулака, підняв його над головою, наче довбню, та й почав гатити ним велетів. А що Вовкулак був закутий у лати з залізних ковалд, то пан Тагрюель за якусь хвилину на всіх них розтращив кам'яні обладунки. Кам'яні брили та уламки падали, котились по землі з таким гуркотом, що мені мимоволі пригадалося, як у бурже роздала на сонці велика масляна вежа святого Стефана. Панург, Карпалім, Епістемон і Евсфен теж не стояли, згорнувши руки. Вони добивали тих велиців, що їх повалив Пантагрюель. А Пантеґрюель знай, орудував вовкулаком і як палице, і як довбну, і як списом, і як шпагою орудував доти, аж доки грізний проводир велетів спустив дух. Коли Пантагрюель побачив, що знищив геть усіх велетів, він розмахнувся і зажбурнув вовкулака на головний майдан міста. Гепнувши, Вовкулак розчавив мокру кицьку. Обгорілого кота, обскубану качку і загнуздану гуску. А тепер, весело мовив Пантерюель до друзів, побенкетуймо і погуляємо. цілий місяць відпочиватимемо від трудів праведних. І тебе, анарху, запрошую до нашого столу. Вони посідали і стали частуватися. Всі сміялися, жартували, заводили веселих пісень. Тільки анарх. Сидів як у воду опущений. Це ти тому такий зажурений, сказав панурк, що нічого робити не вмієш. Королівство ти втратив, з війни не з витязцем вийшов, а переможеним бранцем. Я чим журитися? Потрапив би ти мені до рук, я б тебе багато чого навчив. «А й справді, Панургу, у ваших руках йому. Розділ 14. Про те, як Пантагрюель увійшов у столицю Амавротів, як Панург оженив короля Анарха і зробив його продавцем зеленої підливи, Здобувши таку блискучу перемогу і пишно її відсвяткувавши, Пантагрюель послав Карпаліма до столиці Амавротів оповістити про те, що він захопив у полон короля Анарха і розбив вовкулакове військо. Городяни, почувши такі вісті, щиро зраділи, вийшли урочистим походом на зустріч Пантагрюелеві і ввели його в місто, а потім розклали на вулицях багаття, запалили смолоскипи і повиносили круглі столи справляти пишну учту на честь Пантагрюеля, їхнього визволителя. Однак Пантагрюель повів з ними таку мову Друзі! Я радію так само, як і ви, і охоче відсвяткував би з вами ваше звільнення з під ярма дипсодів, та тепер іще не час. Я вирішив захопити все королівство Депсодію. Завтра вранці вирушаю в похід. Хто хоче пристати до мене, будь ласка. Щоб збороти дипсодів, військо мені не потрібне. Я на себе і на друзів своїх покладаюся. Та бачу, що в вашому місці забагато людей, не протовпися. І я хочу переселити декого з вас у дипсодію, подарувати вам цю країну. Земля там родюча, щедра. Повітря чисте, цілюще, краєвиди милують око. Слово честі, кращого місця в цілому світі немає. Хто хоче йти туди зі мною, ласкаво прошу. Тож розходьтеся по домівках і готуйтеся, збирайтесь, завтра. До схід сонця ми виступаємо. Рано вранці на головному майдані зібралося мільйон п'ятдесят шість тисяч одинадцять чоловік. Оце стільки охочих. вигукнув Пантегрюель, побачивши величезну юрбу. Як це мені втішно. Ну, друзі, ходімо, присягаюся, ви не пошкодуєте!» А мавроти поставали в лави. І рушили слідом за Пантагрюелем, Панургом, Евсфеном, Епістемоном і Карпалімом. Проте Пантагрюелеві не довелося воювати в країні дипсодії. Дипсоди, ледве його побачивши, закричали, що вони здаються на його ласку і кинули Пантагрюелеві до ніг ключі від усіх міст. А тепер вернімося на часинку до короля Анарха якого Пантагрюель подарував панургові. Панурк сушив собі голову тим, до якого б діла приставити короля. Аж поки згадав. Епістемон недавно розказував, що в єлісейських полях земні королі, царі й багатії, заробляють собі на прожиття простим, ба навіть низьким ремеслом. Приміром, Олександр Великий латає старі штани. Ксеркс – Торгує на вулицях гірчицею, ромул сіллю, нума свяхами. Степіон Африканський винною гущею, газдрубал ліхтарями, ганібал яйцями, Клеопатра – Цибулею, папа Юлій Пирогами, папа Буніфацій восьмий та восьмою, папа Миколай Третій папером. Юлій Цезар і Помпей смолять кораблі. Каміл шиє сандалії, Сула – став. Поромником, кір Скотарем, Фемістокл – Склярем, з клярем, брути касії землемірами, Демосфен винарем, Ціцерон грубником, Артаксеркс мотузярем, Еней мірошником, Одісей – Косарем, Нестор – Рудокопом, Пріам – ганчірником, Антонін прислужником, Лукул кухарем, Юстиніан. Іграшкарем, Гектор, посудником, Нерон вуличним скрипалем, ясон, дзвонарем, Антіох, сажотрусом, гортензія пряхою, метабрюна, Пралею, Лукреція, господаркою заїзду. Ось що цікаво. Ті, хто були на землі володарями, правителями, вельможними панами, на тому світі ледве животіють, не діють. і хто тільки хоче ними попихає. За Зате бідняки? А також усі гнані, знедолені там, у єлісейських полях, купаються в розкошах, карають і милують, кого самі схочуть. Епіктет. Вичепурившись, як Дженджик-Француз від ранку до вечора бенкетує з дівчатами в холодку під деревами. А біля нього на жовковій траві лежить величезна купа золотих ікю. Кір повернувся додому щасливий. Але вночі гроші вкрали злодюжки, а поміж них Олександр Великий і Дарій найгірше ведеться на тому світі лихварям. День і ніч бабраються вони в багнюці, шукаючи її ржаві шпильки та цвяхи. Потім продають їх. Та які там гроші можна вторгувати за той непотріб. За цілий рік кілька день є. Дивно навіть чим вони й живі? Адже сидять голодні по три тижні, а то й більше. Проте сподіваються, що одного чудового дня вони знову збагатіють. Ну, сміх і гріх. Недовго думаючи, панург Надів на короля анарха блакитний камзол із товстого полотна, хай усі знають, що король цей йолоп і ненависник, морські штани, синю шапочку з двома каплунячими перами і синій пояс в зелену смужку, потім роззув його і повів до Панта Грюеля. Чи ви знаєте це опудало? спитав він. Ні, вперше бачу, відповів Панта Грюель. Та ж це король анарх. А я не думав зробити з нього порядного і статечного чоловіка. Всі ці вражі королі тільки й уміють, що чинити зло людям задля власних примг, дурних, жорстоких і свавільних, збурювати світ війнами. А я хочу, щоб він навчився якогось гарного і корисного ремесла. О. Навчу но ну я його торгувати зеленою підливою. Ану, паскуднику, гукай. Кому зеленої підливи? Кому зеленої підливи? Король? Покірно вигукував. Кому зеленої підливи? Кому зеленої підливи? Не так. невдоволено мовив панурк. І цього ти не вмієш хрипиш, як стара Катеринка. Він узяв Анарха за вухо та й почав крутити, приказуючи, ану ще раз, ану ще. Кому зеленої підливи. вириснув анарх. Кому? О, молодець уже краще. І пелька, і горлянка ні в року здорові. А тепер, коли ти вже не король, почнеш жити по справжньому, по людському, бо бачу, люди з тебе будуть. Панурк як у воду дивився. З анарха вийшов чудовий продавець зеленої підливи. І готував цю підливу він сам. Виходила вона в нього дуже смачна. Люди охоче її купували і прихвалювали анарха. А панурк і далі ним клопотався. Не минуло й двох днів. Як він оженив анарха, на підтоптаній, але меткій бадьористі молодиці, ще й грошей дав на вінчання та на весільний бенкет, гарно пригощали на цьому бенкеті. Вареними баранячими головами, смаженою свининою з гірчицею та тельбухами з часником. гості танцювали під скрипку, на якій грав сліпий музика. Послав панурк і Панта Грюелеві весільного частування аж п'ять возів. Пантагрюель геть усе поїв і заслаб на живіт. Довелося лікарів викликати, і вони, дякувати богові, його відволодали. Видужавши, Пантагрюель подарував молодятам будиночок на тихій вулиці й кам'яну ступку товкти цибулю та різні присмаки на підливу. І стали вони жити своєю працею. Анарх продавав підливу дружив. Розділ 15 Про те, як Пантагрюель Перебрався в дипсодію, як подарував Панургові замок і як панурк з'їдав свій хліб іще на пні. Ставши володарем Дипсодії, пан Тагрюель перш за все поселив там величезну колонію своїх співвітчизників понад дев'ять мільярдів чоловік, усіляких ремісників, вчителів всіх вільних наук. Зробив він це не тільки тому, що утопія була надто залюднена і в ній тісно було жити, і не стільки через те, що в дипсодії земля добре родила, а щоб розвинути, прикрасити і збагатити цей пустельний край. Та головне, він хотів виховати у дипсодів почуття обов'язку і звичку до послуху. Правити в цьому, за приклад, і мали його співвітчизники утопійці. Давні та вірні його підданці. Вони не знали і знати не хотіли, не визнавали і визнавати не хотіли, не шанували і шанувати не хотіли ніякого іншого володаря, крім Пантагрюеля. Вони іще немовлятами з материнським молоком всмоктали лагідність і згідливість його правління і відчували це протягом всього свого життя. Отож Пантагрюель знав напевне. Хоч куди закине їх доля, вони скорше зречуться життя, ніж бодай в чомусь ослухаються чи бодай чимось зрадять свого володаря. І такі самі будуть їхні діти і діти їхніх дітей, і вірністю та послуг переймуть від них народи, що їх Пантагрюель приєднає до своєї держави. Саме так і сталося. Минуло всього лише кілька днів. І дипсодів було навернено на відданість, слухняність і працьовитість навіть більше. Вони перевершили всьому утопіців, і тільки на єдине вони ремствували на те, що досі нічого не чули, нічого не відали про панта Грюеля напрочуд мудрого й доброго правителя. Дивна це річ незбагненна? Ні. Люди завжди роблять охоче і з великим завзяттям те, що їм до душі? Ось послухай, що я тобі скажу, мій читачу. Аби завоювати країну і тримати її в покорі та послуху, не треба грабувати, руйнувати, гнобити, душити її народ і правити ним з допомогою нагаїв та кайданів. Народ не треба їсти пожирати і глитати. Його слід напувати молоком, доглядати, забавляти, як малу дитину. Його слід захищати від буру раганів, берегти й боронити від усяких інших напасти, як молоденьке деревце, його слід жаліти, леліяти, плекати, як хворого, що одужує після тяжкої недуги. І тоді народ вважатиме свого володаря й правителя найкращим поміж усіх володарів і правителів світу. Згадаймо осіріса, великого царя єгипетського. Він підкорив собі всю країну, І не так зброєю, як тим, що осипав народ милостями і щедротами, навчав його розумного і здорового життя, видавав мудрі закони, і народ за велінням Юпітера прозвав його енергетом, септо Благодійником. Гесіот, у свою ієрархію, вводить добрих демонів, або ангелів, або генів, як хочете назвіть. Це тому, що він має їх за посередників між богами і людьми, тому що вважає вони вище людей, але нижче богів, Гесіот прирівнює їх до царів. Таким був Олександр Македонський, таким був Геркулес, ставши володарем Всесвіту, він захищав своїх підданців від страховиськ, а також від гноблення, утисків, від всякого злодійства. Він пильнував справедливість і правосуддя. Доброчинствував, забував всі кривди заподінь йому. Отим та гомер в іліаді називає добрих володарів та великих царів захисниками народів. Ось якою ворожбою, ось якими чарами, ось яким приворот можна втримати те, що так важко було завоювати. Завойовник! Хоч король, хоч маєтний князь, хоч філософ, лиш тоді правитиме спокійно, коли справедливість він поставить понад відвагу. Адже відвагу він уже показав, воюючи і перемагаючи, а справедливість свою покаже тим, що складе та видасть указ, узгоджений із волею, прагненнями, намірами народу, і тим, що кожного своїх підданців наділить правами. А той правитель володар, який чинить Пантагрюель поклопотався про те, щоб уряд Депсодії подарував панургові замок. З угіддями, ланами, пасовиськами, отарами, стадами і табунами, садами і виноградниками. Цей маєток давав щороку понад 6 мільярдів реалів прибутку. Пан узявся хазяйнувати, і то так старанно, що десь через два тижні пустив за вітром прибуток аж на три роки вперед. Тринькав він гроші на гулянки та учти на частування всіх, хто тільки стукав до нього в браму. За його велінням вирубували ліс, спилювали товстелезні дерева тільки на те, щоб продати попіл. Він брав гроші наперед, купував все втридорого, продавав за безцінь, одне слово, з'їдав свій хліб і ще на пні. Пантагрюель про це знав, але не гнівався, навіть не дратувався. Адже я казав вам, що він був найкращий, з поміж усіх людей. Будь-який вчинок своїх підданців він мав за вчинок добрий. Він нікого не осуджував, нікого не гудив, нікого не таврував. Він ніколи нічим не смутився, не хвилювався, не обурювався, бо всі скарби і ті, над якими розкинулось небесне склепіння, і ті, що їх ховає в собі земля, не варті того, аби через них тліло наше серце, бунтувався розум, збурювались почуття. Пан Тегрюель тільки зауважив, що коли панур і далі житиме так, як живе, то він ніколи не забагатіє. А хто хліб має, той лиха не знає, докинув він. Панург відповів, що на багатство йому начхати, хай пан Тегрюель цим не переймається. Головне для мене весело жити, додав він. А ще, бачите, вас мось, пане, спокійним і вдоволеним. Іншого багатства мені не треба. На цьому Розмова і скінчилася. Другого дня панург на знак того, що він назавжди хоче лишитися в свого володаря, звелів проколоти собі вухо і вставити в нього золоте кільце, в яке була вправлена блоха. Потім він взяв чотири лікці товстого сукна, пошив довгий широкий плащ, вбрався в нього, скинув штани, окуляри свої почепив на капелюх і подався до панта Грюеля. Що сталося, панургу? – здивовано спитав Пантагрюель. – Що це на вас за одяг? У мене у вусі блоха, відповів панург. – Я хочу одружитись. То й одружуйтесь собі на здоров'я, усміхнувся Радий це від вас чути, тільки дивно мені, що ви так убралися. Хіба закохані ходять без штанів, в товстих плащах до п'ят та ще й не добереш якого кольору? Жоден порядний чоловік такого плаща на себе не одягне. Та це ж не плащ, Це тога!» – вигукнув панург. У тоги вдягалися стародавні римляни за мирних часів. Мені осоружні воєнні походи, тож і військові обладунки осоружні. Під них у мене на плечах мозолі геть панцир, геть лати, геть списи меч. Хай живе Тога. Мось пане. Я прийшов до вас порадитись, одружуватися мені чи не одружуватись. Як одружуватись? Проситиму вашого благословення. І одружуватись раджу. І благословення залюбки дам, сказав Пантагрюель. — А може, не одружуватись. Ну, не одружуватись, то й не одружуватись. О, такої! — Невже ви хочете, щоб я вік свій звікував один, як палець без дружини? Ну, то одружуйтесь. А що, як мені попадеться погана жінка? Що як вона буде брехлива, невірна, лиха, скупа? Як буде не чупара, не дбайло, краще вже померти, ніж із такою жити. Ну, то не одружуйтесь. А якщо я візьму собі жінку гарну, чесну, статечну, дбайливу роботящу, ну тоді одружуйтесь. А що, як вона буде і вірна, і статечна, і роботяща, але буде мене бити? Чував я, що порядні жінки сварливі, що вони гіркі й пекучі, мов перець. А я, ви ж знаєте, теж непокірний баранчик. Хай бодай замахнеться, у дам лупки, і по руках битиму. Та воно то так. А що, як я, боронь боже, занедужую? Нікому буде мене доглядати. То лікарів раз і світу зведуть, ні. Краще одружитися. Ну, то й одружуйтесь, благословляю. А що, як жінка зрадить мене, коли я лежатиму недужий? А що як знущатиметься з мене, а потім ще й обчистить? Тоді хоч тікай з дому світ за очі. Слухайте, краще не одружуйтесь. Та краще то краще. Але ж тоді не буде в мене законних дітей, синів і дочок яким я передав би свій герб на ім'я, яким заповів би свою маєтність спадкову, надбану, усіляку. Раками присягаюся. Одного чудового дня я надбаю неабияке багатство, ще й ренту добру матиму. Нікому буде мене розраджувати в клопоті турботі, нікому втішати в журбі тузі, так як щодня ви розраджуєте, як щодня втішаєте любого вашого батечка Гаргантюа. А бодай вам, ну що ви ну, одружуйтесь. Лишенько. Ви мене зовсім з пантелику збили. То одружуйтесь, то не одружуйтесь. А чого б ви хотіли? вигукнув Пантегрюель. Хіба тут угадаєш? Одні, одружившись, знаходять щастя, інші горе. До того ж я не знаю, кого ви хочете брати. Як путяща жінка, беріть, як не путяща – не беріть. О. Мені сяйнуло. Треба поворожити. Ну, хоч би на віршах великих поетів Овідія чи Гомера. А втім, і тут, напевне, не вгадаєш. Чого ж тоді ворожити на тих поетах? знизав плечима панурк. Краще вже кісточки розкинути. Та й на кісточках ворожба не дуже правдива, зауважив Пантагрюель. А що ж тоді, певне, що ж тоді правдиве? Сни. Тільки не всі сни пророчі, а ті, що сняться тоді, коли аврора, вранішня зоря, розсіє нічний морок. І ще, як ви хочете, щоб вам наснився віщий сон, то напередодні зречіться всіх земних почуттів, кохання, ненависті, надії, страху. І не забудьте, не можна на ніч наїдатися. Повечеряйте кількома солодкими грушами, сливами, вишнями. Двома, трьома яблуками, та й годі. Панк зробив все так, як радив пан Тагрюель. Наступного ранку він знову прийшов до нього. Пан Пантагрюеля саме сиділи епістемон, брат Жанни щитель, понократ, Евдемон та Карпалім. Панург повідав, що йому приснилася молода дружина, дуже гарна, привітна, весела. Вони з нею любого моніли, милувалися. А потім раптом дружина приставила йому до лоби. Панургові врешті урвався терпець, і він сказав Ой, біда. Бачте, я всіх вас бачу, а що ви кажете, не чую. Це тому, що я страшенно хочу їсти. Адже голодне черево нічого не чує. Я ж сьогодні не снідав, вчора не вечеряв. Брате Жан, ходімо снідати. Коли я добряче поснідаю, то часом і без обіду можу перебути. Але без вечері вже ні. Як це можна не вечеряти? Природа сотворила день, щоб ми трудились, міцнішали, дужчили. і щоб нам було легше і зручніше подарувала свічку. Тобто. Мов би, каже любі і хороші мої дітки, годі працювати, незабаром настане ніч, то час вам підживити свої сили м'яким запашним хлібом, добрим вином, смачними стравами, а потім лягайте спати, вранці прокинетеся веселі, дужі, і з великою охотою станете до праці. Це розумів навіть той добрий папа, який увів піст до третьої години пополудні, а вже після цього їж, скільки влізе. Колись рідко хто обідав, хіба ченці чи каноніки, та їм же тільки й діла, бо щоний день то свято, сідали до столу навіть настоятеля, не підождавши. А вже за столом, як запихаються, ладні чекати скільки завгодно. І вечеряли так само. Так і тепер звичай такий самий. Та що тобі, брате Жан, розказувати? Ти сам же все це добре знаєш. Ну що? Ходімо, не барімося. Мені вже живіт до спини підтягло конче треба натоптати його хлібом, зайчатиною, а тоді ще й солоненьким ратаєм. «Ом ти про що? засміявся братжан. Оце вже заспівав про монастирського. Ратаєм ченці, називають бика, який тягне рало, точніше тяг його. З нього варять смачнющу юшку. Варити її треба дев'ять годин, то щенці. Перше, ніж до доутренні, чим чекують до святої каплиці, так вони називають монастирську кухню, і ревно клопочуться, щоб юшка була вчасно приставлена до вогню. Частенько самі й вогнище розпалюють, адже ратай повинен уваритися й упріти. Так він і для зубів м'якший, і для піднебіння солодший, і для черева ситніший. Смачно і ситно попоїсти єдина мета і спонука мешканців монастирів. Ченці, їй же богу, їдять не для того, щоб жити, а живуть для того, щоб їсти. Вони певні, що тільки для цього і на світ з'явились. Ну, ходімо, панурку, до столу. Ах ти ж, мій любичинчику хитрунчику, ти мій. вигукнув панур. Ходімо і всі ви разом з нами. А що тобі звався епістемон. Осягнути, передбачити, розпізнати і проректи чужу біду це вміє кожен. Всі люди на це годні. А проректи, розпізнати, передбачити і осягнути біду власну мало хто годен. езопових притчах про це мовиться так людина приходить на світ цей із саквами, спереду в них напхані нічка. Розділ 16. Про те, як панург ходив до панзуйської віщунки, до славнозвісного ворожбита Гер Тріпи, до знаменитого паризького блазня Жоана. Коли вони поснідали, Пантагрюель мовив до панурга. Бачу, панургу, ви досі вагаєтесь одружуватись вам чи не одружуватись. То поїдьте в панзу. Там живе стара віщунка. І їде з вами. Панурк та епістемон посідали на коней і вирушили в путь. Їхали вони три дні, поки добулися до віщунки. Це була стара, пристара баба, зморшкувата, беззуба, худюща, скарлючена, мало не до землі, вдягнена в лахміття. Жила вона у вбогій халупі. Віщунка саме варила юшку з зеленої капусти. Кісточок старого бика і жовклого сала. Вона спершу не хотіла й говорити з прибульцями, та завбачливий панург піддобрив її шістьма копченими телячими язиками, горщиком каші, баклагою вина і гаманцем з блискучими золотими. Прийнявши такі щедрі дарунки, віщунка згодилась поворожити панургові. Ворожила вона довго і фартухом накривалася. І дерев'яний черевик з ноги знімала, і прядку крутила, і веретено обертала і вогнище мітлою замітала, а потім кинула туди півоберемка вересу і суху лаврову гілку, здвигала плечима, ворушила пальцями, плямкала, жувала губами, мов мавпа що їсть раків. Зненацька вона щось крикнула не своїм голосом і якоюсь химерною мовою у панурга та епістемона аж мороз поза шкірою пішов. Ушиваймося звідси. мовив панург. Це ж вона нечисту силу прикликає, а я, правду кажучи, її боюся. Ходімо, епістемоне, не буду я одружуватись. Аж тут віщунка схопилася з місця і вибігла попереду панурга в садок. Там росла смоківниця. Віщунка тричі її і із смоківниці впало вісім листочків. Віщунка підібрала їх. Щось написала на кожному, а тоді пустила за вітром, мовивши Як хочете, шукайте, як зможете, знайдіть, на тих листочках написана ваша доля. З тим вона почвалапала до своєї халупи, ще й дверима за собою хряпнула. Панург і епістемон кинулися збирати листочки, на силу познаходили вітер їх розвіяв, склали по порядку. Ось що було написано на листочках. Зчистить жінка лузгу з честі твоєї. Жевжики юні пурхатимуть навколо неї. Соки смоктатиме з тебе вона, злупить ще й шкуру. Та не сповна. Це пророцтво геть спантеличило панурга. — Оце так навіщувала, — вигукнув він. Епістемо не розтлумач мені, що це означає. Не беруся, відповів епістемон, хвилинку поміркувавши. О, та тут недалечко живе знаменитий ворожбит Гертріпа. Він прорікає майбутнє з допомогою астрології, геомантії, хіроманції, метопомантії. Їдьмо до нього, я певен, він нам допоможе. На другий день вони приїхали до гертріппи. Панург подарував йому плащ, підбитий вовчими шкурами. Величезний двосічний меч в оксамитових піхвах і півсотні золотих. Гертріпа пильно глянув на панурга і сказав: Ти скидаєшся на чоловіка, якого обдурено. І не тільки обдурено, а й осміяно, і знеславлено. Він взяв в руку, глянув на долоню і додав така лінія буває лише в чоловіка нещасливого в подружньому житті. Далі Гертріпа. Поставив на панурговій голові пером кілька крапок, з'єднав лініями, і об'явив воістину, на направду, якщо ти одружишся, подружнього щастя не зазнаєш. Потім він спитав панурга, який на нього складено гороскоп при народженні, і розгорнув карту неба, придивившись до розташування і Після цього Гертріп взяв гілку Тамариску і став її розглядати. О, він узяв саме те, що треба, зауважив епістемон. Це дерево називають віщим. Двоєдушна і нещира буде твоя жінка. Це сказав мені Тамариск. вигукнув нарешті Гертріпа. Панурк хотів був щось спитати, та Гертріппа не дав йому мовити слова. А то ще можна послухати, як співають віщі птахи, або подивитися, як вони літають, чи постежити, як годують священних качок. Я перевірю по них свою ворожбу. Цвях тобі в підошву, паскуднику. вигукнув панурк. Коли всі обдурені чоловіки вишикуються і підуть урочистим походом до короля скаржитись, ти понесеш їхню корогву. Ви тільки гляньте на цю поторочу. хвалиться, що все бачить, знає, розуміє. А звичайнісінький собі злодюшка узяв та й пошив його в дурні. Епістемо, ходімо звідси, подалі від цього дурила, від цього біснуватого. Хай маячню його слухають біси. Вони, либонь, раді прислужитися такому пройди світові. От, то дурний, то дурний, аж світиться. Гертріпа дуже образився на панурга. Якщо ви мені не вірите, мовив він з гідністю, діть до інших ворожбитів. тільки від них знову до мене вернетесь. Бо лише я вмію ворожити по справжньому. Я вмію ворожити на вогні, на воді, на повітрі, на землі, на ситі, на вівсяному борошні, на вугіллі, на кістках, на зернятках маку і сезаму, на сирі, на ладані, на фігових листочках, на ослячій голові, на прованській олії, на воску, на сокирі, на димові. На глині, на попелі, на рослинах, на рибах, на свинях, на птахах, на віршах, на небіжчиках, яких я вмію воскрешати, хоч їж ти мене відповідь буде та сама. Іди ти к нечистій силі, брехливий йолопе баламуте. вигукнув панург з пересердя. Бійся в чеклу, антихристів віщун. Ти би ще загадав мені підкласти під язик смарагд або камінь гієни, чи повирізувати язички, водудів або серця в зелених жаб. А може, запропонуєш жерти серце і печінку дракона, а після цього скажеш слухати ячання лебедів? Мовляв, тільки тоді я взнаю свою долю, як це колись було заведено в месопотамських арабів. Епістемона, друже, мерші тікаємо звідси. Мені подих забило горлянку стисло від його варнякання. Дідько б його взяв ту на нього. Повернувшись додому, панорг розповів про відвіданий гер тріпи. Пантагрюель довго сидів замислений, аж урешті сказав, що до ворожбитів більше не треба ходити, а краще запросити на обід Богослова, лікаря, суддю та філософа і спитати поради у них. Адже ми самі і все, що ми маємо, зводиться до трьох речей душі, тіла і майна, докинув Пантагрюель. Богослови клопочуться за наші душі, лікарі дбають за тіло. Судді за маєтність. Що ж до філософів, то вони здатні розв'язати будь-яке питання найскладніше і найзаплутаніше. За дорученням Пантагрюеля до богослова лікаря судді і філософа пішов Карпалім, запросив їх на недільний обід. Коли гості зійшлися і посідали до столу, пан Ург, шанобливо вклонившися, розповів про свій клопіт і попросив допомогти йому. Мудрою порадою, уважно його вислухавши богослов, лікар, суддя та філософ, стали один по одному давати відповіді. І були ці відповіді такі велимовні та велимудрі, такі заплутані, незрозумілі і непевні, такі двозначні та химерні, що в бідолашного панурга голова пішла обертом, а перед очима попливли червоні кола. Лишенько. Жалібно вигукнув він. Слово честі, я почуваюся так, ніби сиджу на самісінькому дні того темного колодязя, де як твердить Геракліт, схована істина. Нічогісінько не бачу, нічогісінько не чую. Одурів, очманів, ой! Мене заворожено, присягаюсь плоттю, я відступаюся, присягаюсь кров'ю, я зарікаюся, присягаюсь душею, я здаюсь. Рятуйте. Оце пояснили, оце наплутали, оце напророчили. Пан Тегрюель щедро обдарував гостей, а тоді звернувся до панурга. Друже мій любий, вимов та миша, яка влипла в смолу. Що дужче вона смикається, то глибше вгрузає. Ось що я вам пораджу. Розумників світу цього ви вже чули. Відповіді їхні вас не вдовольнили. То підіть до якогось дурня. Може, він щось путнє вам скаже? Адже ви знаєте, що поради і пророцтва дурнів допомагали і маєтним князям, і корм? Якось в харчівню біля бтішатле? Зайшов голодний носій. Він дістав окраєць хліба, сів перед рожном із печенею і заходився їсти хліб свій. Гадав, що коли хліб просякне запахом печені, то буде він і смачніший, і ситніший. Хазяїн харчівні його не чіпав. Та коли носій дообідав, хазяїн схопив його за барки і став правити гроші за запах печені. Носій сказав, що він нічого не винен, адже запах витає в повітрі і навіть по вулиці розноситься. Чом же тоді хазяїн з перехожих не вимагає платні? Та хазяїн розсердився і став погрожувати, що забере в носія гаки, коли той не заплатить. Носій схопив ломаку, почалася бійка. Звідусіль збіглися люди, і поміж них Жоган, паризький блазень. Побачивши його, хазяїн сказав Хай ось він нас розсудить. Про мене, бодай би ти вдавився, клятенний скупію, мовив носій. Вислухавши хазяїна і носія, блазень Жоан попросив у носія срібну монету. Той дав йому турінський Філіп. Жоан поклав монету на ліве плече, ніби зважуючи її, потім підкинув на долоні, ніби визначаючи, чи не фальшива, тоді підніс до правого ока, ніби роздивляючись карбування, нарешті брязнув кілька разів монетою ображен, всі дивилися на нього мовчки. Хазяїн терпеливо чекав, а носій мало не плакав. Був він певен, що не бачити йому більше своїх грошей. Вдаривши монетою ображен, Жан підніс своє блазенське брязкальце, мов берло, насунув на лоба ковпак, Кілька разів кахикнув і вирік. Суд постановляє носій, який разом із хлібом з'їв запах печені, заплатив хазяїнові дзвоном своїх грошей. Суд ухвалює відпустити з миром і позивача і відповідача без сплати судових витрат. Справу закінчено. Всі люди визнали, що такий вирок найсправедливіший. Я приєднуюсь, пане Пантегріель. Ви мені слушно радите. Піду до дурня. Тільки бажав би я, щоб моїм порадником був не просто собі дурень, а найблазнюватіший з дурнів. Найдурніший з блазнів. Найвеликомудріших ми вже послухали тепер послухаємо найвелико дурніших. То їдьмо до Трібуле». Це саме той, хто нам потрібен, відповів Пантегрюель. Він живе в Блуа. Ні, ми не поїдемо. Я виряджу до нього Карпаліма. Розділ сімнадцятий. ПРО ТЕ як Панург питав поради в трібуле. Панург подарував трібуле свинячий міхур із сухим горохом, дерев'яну визолочену шпагу, баклагу вина і мірку рум'яних солодких яблук. Трібуле почепив шпагу при боці, взяв міхур, випив все вино і з'їв півмірки яблук. Панург розповів йому про свою притугу і просив поради. Ледве встиг він доказати, як трібуле вдарив його кулаком, по карку ляснув по носі міхором, тицьнув у руку баклагу і, покрутивши головою, забобанів. Цур мені, пек мені, пуста довбешко, волинко ти, бізансейська стережися, ченчика волинко ти, з ріжками. Він відскочив, замахав своїм міхором, у якому гучно заторохтів горох, і більше не мовив жодного слова. Як заціпило. А коли панурк хотів ще про щось питати, Трібуле замахнувся на нього дерев'яною шпагою. Отакої. «От вигукнув панурк. Що він дурень, то й без свічки видно. Але я вже всім дурням дурень, коли надумав питати в нього поради. Не гарячкуйте, панурку, озвався Пантегрюель. Я спробую витлумачити вам те, що сказав трібуле. Перш за все. Ви таки дурень, бо тільки найдурніший з дурнів хоче під старість одружитися. Далі. Трібуле вас попереджає, що на вашу подружню честь зазіхатиме саме ченчик. Бізансейська волинка означає, що ваша жінка буде рогатою, горлатою, надокучливою мовці волинки, на яких грають селяни в бізансе. Гепнувши вас кулаком по карку і ляснувши по носі міхуром, Трібуле дав нас догад, що жінка вас битиме, водитиме за ніс, оббиратиме, як ви, пригадую, обібрали недавно дітей, поцупили в них свинячого міхура. Бо ні. вигукнув панур. Що дурень? Я згоден, такий уже зроду. Проте всі люди на цьому світі дурні, та й сам світ страшенно дурний. Недарма ж примудрий Соломон сказав, що дурнів на світі не злічиш, бо ліку їм немає. Що ж до всього іншого то вимось, пане, або не дочули, або не второпали. Трибулес сказав не стережися ченчика, а бережи маля. Себто, як у нас із жінкою знайдеться дитинча? По Карку Трібуле мене вдарив, просто так. Певно, подумав, що я юний паш. А що по носі міхуром мазнув. Це натяк на те, як ми з жінкою голубитися будемо, як весело розважатимемося. Адже після весілля так і буває? Ні, слово честі, цей трібуле милий добрий дурень. Гріх думати про нього зле. Я не держу на нього серця. Одного тільки не розумію. Навіщо він пхнув мені в руки порожню баклагу? Ова! Та ж баклага порожня. Здається, я здогадався, так воно й є. Цей мудрий дурень, цей багатодумний, аж ніяк не надумкуватий дурень, радить мені просити пророцтва в оракула божественної пляшки. І ось вам святий хрест. Я не одружуся доти, доки не почую, що скаже той оракол. Один мій приятель, розумний і достойний чоловік, знає, де стоїть храм Божественної пляшки, в якому перебуває оракол. Мось, пане, їдьмо до оракола. Я знаю, ви до мандрів охочі, бо з натури вельми цікаві й допитливі. Певен, я ми побачимо такі чудеса, яких і в казках не буває. А чого ж? Я залюбки помандрую. Відповів Пантагрюель. Тільки спершу треба залагодити кілька справ. Адже мандрівка буде небезпечна. Чим же вона небезпечна? урвав Пантагрюеля панурк. Від мене, щоб ви знали всі небезпеки, що духу тікають, аж курить за ними. Чудово, мовив Пантагрюель. Ось ми зараз сядемо, порадимось і все гарненько обміркуємо. Ні. Спершу треба вирядити трібуле назад до блуа. Пантагрюель підніс трібуле багатий гостиниць, одяг із золотої парчі, і дурень поїхав додому. Пантагрюель сказав, що треба насамперед попросити дозволу і благословення в його батька, а їхнього володаря, Гаргантюа. А вже ж, до батечка вашого неодмінно треба поїхати, погодився панурк. Без його благословення вирушати не можна. Нам потрібен розумний і досвідчений проводир, а також тлумач провадив пантагрюель. Я ж кажу, що в мене є приятель звуть його ксеноман. Він буде нами за чудового проводиря і за тлумача, вигукнув Панург. А по дорозі ще й завезе нас в країну ліхтарію і візьме світосяйний ліхтар. Ліхтар освітлюватиме шлях до оракула. Ксеноман прислужиться нам так, як сівіла прислужилася Неві, коли той зійшов у Єлісейські поля. Розділ 18. Про те, як пан Тагрюель готувався до Мандрівки. Приїхавши до Гаргантюа, пан Тагрюель розповів йому, як жив увесь цей час, як приміг короля анарха, завоював дипсодію, про заведені там порядки, звичаї. Потім повідав про задуману мандрівку і попросив у батька благословення. Гаргантюа, вислухавши сина, сказав Дуже мені втішно, любий мій сину, що ти хочеш побачити світ. Я певен, мандрівка піде тобі на добро. Багато про що дізнаєшся, багато чого осягнеш, загартуєш тіло, дух. Я даю свою згоду і благословляю тебе та всіх друзів. За єдиним тільки шкодую, за тим, що немає в тебе дружини і дітей. Тобі давно вже пора женитись, і я хотів би, щоб ти одружився, а тоді вирушав у мандрівку. Батечку, мій любий, прошу вас, не силуйте мене, відповів Пантегрюель. Я спершу хочу світ побачити, мудрого оракула почути. Може, він і мені якусь пораду дасть? Коли повернуся, тоді і про шлюб подумаю. А ви, батечку, тим часом наречено мені напитуйте. Ну, що ж, коли моє невлад. Та я з своїм назад, мовив Гергантюа. Отже, пускайся в мандри. Візьми з собою пістемона, брата Жана і ще кого сам схочеш. Грошей із скарбниці бери, скільки знадобиться. Купуй кораблі, спорядження, наймай лоцманів, керманичів, команду. Як тільки повіє ходовий вітер, піднімай вітрила і в путь. Я підшукаю тобі, наречену, сину мій, я вже учту весільну справлю таку, що й небові жарко стане. Пантегрюель попрощався з батьком і вирушив у путь. По кількох днях він прибув у гавань Талассу. З ним приїхали епістемон, Панург, брат Жанни щитель, нині Телемський абат. Та й інші друзі цього достойного дому, а поміж них і Ксеноман, вельми тямущий, допитливий і охочий до мандрівок добродій. У Таласі пан Тегрюель купив караван кораблів стільки, скільки взяв колись із Саламіна Аякс, як греки йшли на Трою. Караків, Галар, бригантин, геліонів, шхун. Всі кораблі були добре обладнані і оснащені. Найняв лоцманів, керманичів, веслярів, вояків, всіляких ремісників, майстрів, тлумачів, навантажив кораблі гарматами, ядрами, пищалями, списами, мечами і іншою зброєю, панцерами, латами, Розділ дев'ятнадцятий. Про те, як дванадцять пантагрюелевих кораблів вийшли в море. Пантагрюель надумав відплисти з таласи в червні. Ксеноман накреслив на морській карті світу, яку дав йому Гаргантюа, їхній шлях до оракула божественної пляшки. Корабель, на якому мав плисти сам Пантагрюель, був таламегою. Найбільшим і найпотужнішим з поміж усіх суден каравану. На кормі його не прапор майорів, а височіла величезна пляшка наполовину срібна, наполовину золота, ще й оздоблена яро червоною емаллю. На кормі другого корабля красувався старовинний ліхтар, виточений з прозорого каменю. Показував на те, що мандрівники навідають по дорозі країну ліхтарію. Корму третього корабля прикрашав величезний порцеляновий кубок. На кормі четвертого сяяв золотий глек, з двома вухами, схожий на античну урну. Високий пригарний дзбан, усипаний смарагдами, стояв на кормі п'ятого корабля. Величезний металевий кухоль, схожий на ті кухлі, з яких п'ють ченці, стояв на кормі шостого корабля, на кормі сьомого велетенська ліка, виточена з чорного дерева, оздоблена інкрустацією, на кормі восьмого золотий келих дамаського карбування, на кормі дев'ятого ваза червоного золота, на кормі десятого чаша з духмяного райського дерева алоє. В оправі кіпрського золота на кормі одинадцятого золота корзина для винограду розцяцькована мозаїкою, корму дванадцятого корабля увінчувала здоровенна кухва тьмяного золота, прикрашена великими індійськими перлами. Коли зібралася команда і всі пантагрюелеві друзі Панург, понократ, Браджан, Жан Епістемон, гімнаст, Евсфен, Карпалім, Різотом і ксеномам, великий слідопитий мандрівник. Панта Грюель звернувся до них із корот. Розділ 20. про те, як Пантерель. Послав до свого батька Гаргантюа поштового голуба. Наші мореплавці пливли три дні й три ночі, а четвертого дня вдалині замрів острів. Звався цей острів Медамоті. Пантагрюелеві кораблі причалили до острова. Всі зійшли на берег. Пантагрюель спитав, хто править островом. Йому відповіли Королює тут філофан. Матроси стали вантажити на кораблі барила з прісною водою, а Пантагрюель подався на набережну. З ним пішли й друзі. На набережні уже третій день вирував ярмарок, на який щороку з'їжджалися всі найбагатші купці Африки й Азії. На ярмарку було стільки всякого товару і то дивовижного, що очі розбігалися. Панург Епістемон та брат Жан накупили собі картин. Пан Тагрюель попросив гімнаста, щоб той сторгував йому 78 килимів кожен завдовжки чотири і завширшки три туази, витканих із фрігійського шовку та вигаптуваних золотом сріблом. На цих килимах було зображено життя і всі подвиги ахіла. Попріч того, Гімнаст купив пантагрюелеві трьох молодих єдинорогів і одного таранда його продавав скіф. Таранд незвичайна тварина. Завбільшки він, як бик. Голова в нього оленіча, з пригарними гіллястими рогами, копита роздвоєні шерсть довга, як у ведмедя. Зловити його дуже важко і не тому, що він надто прутконогий, а головне тому. Що, коли треба, він вмить змінює колір відповідно до місця, де пасеться, наче англійський лікаон, наче той, наче Хамелеон, така цікава і незвичайна ящерка, що демокріт присвятив їй цілий трактат, в якому описав чудесні її властивості. Таранд набуває кольору трави, кущів, дерев, скель, всього до чого наближається. Я бачив це на власні очі. Коли до Таранда підійшов панург в своєму сірому плащі Тозі, таранд посірів. Коли підступився пан Грюель в червоній мантії, почервонів. Коли біля нього став лоцман в білій одежі, побілів, щоб не забути Хамелеони червоних та білих кольорів не прибирають. Навіть більше я бачив, як таранд змінював колір під впливом різних почуттів, подиву, страху. Він спершу зеленів. Трохи згодом жовтів, блакитнів, ставав бурим, бусковим, геть чисто, гребінь в індика, залежно від того, сердиться індик чи чого злякався. А коли Тарант спокійний, він має такий колір, як менський осел, сірий і з темними смугами. Гуляючи по ярмарку, пан Теґрюель раптом почув гарматні постріли, а потім радісні вигуки. Він повернув голову до гавані. В гавань заходив корабель. Це був корабель Гарганцюа, найбільший, найкращий з усіх його суден. Звався він Гелідон, бо корму його прикрашала морська ластівка, кута з бронзи. Морська ластівка це риба з широкими перетинчастими, мов кажанів, крилами плавцями. Вона блискавично перелітає над водою відстань в одну туазу. Я це сам бачив, хоч вірте, хоч не вірте. Отож цей корабель був такий само легкий і стрімкий. Здавалося, він не пливе, а лине морем. На ньому приплив стольник гаргантюа. той доручив йому довідатися, чи все в Пантагрюеля гаразд, і передав синові листа. А чи привезли ви з собою небесного вісника голуба? спитав Пантагрюель. Привіз, ось він в кошику. То була голубка з голубника ґарґантюа. Якби з Пантагрюелем сталося якесь лихо, він би прив'язав їй до лапки чорний ремінець. Та в нього все було гаразд, і він прив'язав голубці до лапки білу шовкову стрічку, після чого випустив її. Голубка шугнула високо вгору і за мить зникла з очей. Вона полетіла до Гаргантюа з добрими новинами. Летіла швидше вітру, бо вдома, в голубнику, на неї чекали пташенята. І вже через дві години Гаргантюа знав, що син його живий, здоровий і веселий. «Пан Тим часом прочитав батькове послання, розпитав у стольника, як батькові ведеться, і чи при доброму він здоров'ї, а потім написав відповідь. Після обіду Хелідон підняв вітрила і відплив. Пантегрюель послав батькові в подарунок усі 78 килимів, куплених на ярмарку, трьох єдинорогів під попонами із золотої парчі, і таранда. Під шовковим золотом гаптованим чепраком.